номери питання. Як звичайні люди, і як підтримувати цей результат? О, друже! А ми зараз посадимо, Руслан, на шпагат, і ви все поймете, як можна швидко посадити чоловіка. Це трохи пізніше. Майстер-клас від Надії Васіної обов'язково трохи згодом буде, але я хочу звернутися до тебе з проханням показати, що ти тримаєш в руках, щоб ми показали глядачам, і ти розповіла. Була прес-конференція після... Очередной пресс-конференции, у меня была состоялась фотосессия с фотографом, так. После чего, я в принципе, мне презентовали эту книжку с моими фотографиями. Вот так она, как книжка, открывается. Ух ты! Вот, что было очень хорошо, потому что в Германии много спортивных и интересных фотографов, и, так, безусловно, хорошая большая сцена. Так. Вот, а фотосессии я люблю, так что... Красотуля! Ще красотуля. Ну, там можна знайти десь гімнастичні. Зараз знайдемо. О, оце той самий стілець. Да. Стол очень уже неудобный, шатається, і на ньому вже так страшно виступати, потому что оргстекло сделаний. Так, а скажи, будь ласка, це фотографії з якого виступу? Де ти була? Это была просто фотосессия спеціально сделанная, то есть это не из выступления, ага, а как бы тренировочный момент был. Вот. И собственно, була це зроблена трьохчасова зйомка. О, подивіться, будь ласка, зараз операторів. Операторів попрошу. Подивіться на цю експресію. Скажи, це окрема фотосесія була, так? Так, віддільна. О, зараз подивіться, це Надія Васіна, запам'ятайте її. Ну, фантастика. Скажи, будь ласка, ти з маличку приймаєшся, власне, гімнастику? З трьох років? З трьох років. Батьки віддали? Да, и я как-то где-то на генетическом уровне... И шла, и шла, и села на шпагат. Да. Так, оп, ноги разъехались, и все. Нет, как на генетическом уровне мне это все где-то внутри было заложено. Мама спортсменка, папа из музыкальной сферы. То есть как-то все во мне это соединилось, и я хотела. То есть я все время рвалась в зал, я все время хотела тренироваться, выступать. И сейчас, слава богу, у меня есть возможность не только на гимнастическом ковре, но и на сцене работать. И на сцене «Сніданку з 1+1». Ну що, обіцяла на шпагат? Зараз покаже у «Сніданку з 1+1» у прямому ефірі Надія Васіна все, на що вона здатна. І це не запис, абсолютно, це прямий ефір. Так, я попрошу операторів трошки згуртуватися. Стілець. Ну, мені, в принципі, місце... Є місце, тобі вистачить, так? Мені хватить. Так. Давайте я попробую встати мостик з утра. От що-нибудь таке. Мамочки! Или просто ножку поднять. Вот так вот. Что, что и тебя прошу. Волочкова відпочиває. Скажи, будь ласка, на шпагат можешь сесть? Я вот так могу сесть. А ну. Вот так. Доброе утро. Здравствуйте. А можешь тебе підняти, бо я не можу. Надо подивитися вот так. Спасибо. Так, а тепер, ну, я не знаю свій максимум, але з іншого боку, якщо сяду на шпагат, то я не встану точно. Я ну, продовжу. Коли я на фігурному катанні робив певні вправи, це ми біля мостика, як то кажуть, стояли, і от такі вправи робили. Да, дуже правильно, да. Это, как будто ножка должна быть вывернута, и вот так вот надо приседать. Ага. Спинка ровненькая, ручки ровненькие. Ну, у меня, ну и вот. Живіт рівний, наче. И подбородочек поднять, и взгляд более уверенный. Так. Уже... Ну, у меня майбутнє є? Безусловно, безусловно. Уже, в принципе, спорт, фигурное катание плачет по вам. Ага. Так, ну тепер максимальний шпагат, на який я здатний. Скажи, будь ласка, ну Таран обіцяла, я для неї присвячую. Скажи, будь ласка, хто хоче перейнятися зараз гімнастикою і перейматися спортом, ось власне гімнастикою, треба ризикувати і максимально сісти на шпагат, але не порвати? Нет, нужно, во-первых, нужно речи. Всегда с тренером заниматься, который может направить и подсказать. А самому я вам не советую. И лучше даже встать, наверное, сейчас. Я не могу. Можно помощь в зал? Фух, я могу біля бортика постоять на цьому містечку. Що ж, Надю, ну тобі, звісно, творчих звершень. Пишається вся країна. Я би... Хотела. Где я мы стараюсь. Тебя побачим в найближчий час? Вот буквально через неделю я уезжаю, но это будет в Украине. Так. Вот.
А у нас, я не знаю, я вас приглашу куда-нибудь. Ну що ж, запам'ятайте нас такими молодими. Це Надія Васіна, гордість України, гімнастка, яка підкорила весь світ. Не забувайте про те, що тільки ексклюзивний сніданок з 1+1. Дякую, що були з нами. Вам большое спасибо. Ну і прямо зараз я хочу разом з тобою спуститися по сходинках. Можна? Звісно, з удовольствием. З большим удовольствием. Це був сніданок з 1+1. Це був такий от понеділок. Ми дякуємо, що були з нами. Ми дякуємо вам, що ви нам підняли настрій. Не забувайте про те, що нас можна побачити на Фейсбуці «Сніданок з 1+1». І залишайтеся з телеканалом 1+1. Я одягаюся в мережі магазинів «Арго». А ти? Я теж в мережі «Арго». Ну що ж, дякую, що були з нами. Гарного дня і тижня. Побачимося завтра. Армен Джигарханян, Олександр Калягин. У людей с такими миллионами должны быть совсем другие.